Безкоштовну правову допомогу реально. Регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги розширює межі своєї діяльності. З квітня минулого року установа обслуговує не тільки жителів Запорізької області, а й Донецької. Послуги можна отримати у 4 місцевих центрах та 17 бюро. За допомогою можуть звертатися учасники бойових дій, члени сімей загиблих, малозабезпечені громадяни та переселенці. Протягом 2017 року вже отримали допомогу більше ніж 28,5 тисяч громадян. Сначала у нас центр предоставлял бесплатную правовую помощь, касающуюся только лиц в уголовном процессе, то есть задержанных или же привлекающихся к административной ответственности. Если я правильно скажу, то с 2014 года были внесены изменения, и мы начали предоставлять правовую помощь уже и по гражданским делам. Які види правової допомоги ми здійснюємо? Ну, це захист, представництво, складання документів процесуального характеру, якщо ми кажемо по вторинну правову допомогу, і надання правової інформації, надання правових консультацій, складання заяв, скарг, інших документів непроцесуального характеру та забезпечення доступу до правової допомоги.